Росія заблокувала проект заяви Ради безпеки ООН, яка засуджує вчинений бойовиками обстріл Маріуполя. Про це у своєму твіттері повідомив постійний представник Великої Британії в ООН Марк Лайел Грант. За його словами, з пропозицією ухвалити таку заяву виступила британська делегація. Документ мав засудити слова лідера донецьких сепаратистів Олександра Захарченка про початок наступу на Маріуполь. Як повідомляє Deutsche Welle, дипломати узгоджують текст. За повідомленнями у ЗМІ, Радбез ООН може зібратися на позачергове засідання щодо ситуації на сході України в понеділок увечері.